Привіт! Привіт! В рамках проєкту «Живи кольорово» я завітала до школи-інтернату номер 1. Тут всі такі гарні, такі наряджені. З самого народження кожного із нас оточують різні кольори. Кольорова гама сьогоднішнього дня – зорь! І проведемо ми його під гаслом. День у нас сьогодні жовтий, теплий, сонячний, солодкий. Жовтий – це колір сонця. Я дуже люблю жовтий колір. А ви? І ми! Жовтий колір пробуджує жагу до знань. А ви допитливі? Як у тебе справи? У мене все добре. Настрій сьогодні просто чудовий. Такий гарний день. Якого кольору ти любиш цукерки? Класне запитання. Я дуже люблю шоколадні цукерки. Я взагалі помираю від шоколаду. Це моя дуже велика жага. Чим займаєшся у вільний час? Ну, вільного часу у мене немає майже, тому що в мене є школа, в мене є гурток, я ходжу на вокал, я ходжу в студію, де займаюсь акторською майстерністю. А як це бути зіркою? Насправді, я так не можу одразу відповісти на це запитання. Ось приходь до нас у студію і все дізнаєшся. Телеведуча я вже майже 2 роки. За весь цей час я вже їздила по багатьох містах, а це Рівно, це Дубно, це Київ, це Кіровоград. Я брала інтерв'ю англійською, українською та російською мовою. Я зустрічалася як з українськими, так і з іноземними успішними людьми. Я зустрічалася з послом миру, зустрічалася з волонтером Корпусу миру. А яка твоя мрія? Я мрію стати лікарем. Ти вгадала, хто я? Звісно, вгадала. Ти бананчик. У тебе багато друзів. Так, Давід, в мене дійсно дуже багато друзів. Серед них є і найкращі друзі, і знайомі. Але найбільше мені до вподоби гуляти з хлопчиками. Напевно, це просто до вподоби. Чудово, я відповіла на всі ваші запитання. А ви знаєте, що жовтий колір творчим людям дарує натхнення? Очень фарби готувала, у відерці наливала, змішувала, чаклувала, в сонях теж розфарбувала. Лапа дивічивши навколо, стало різнокольорове. Як курчатко, ходила курочка по двору, водила курочка зі двору, а то все курчатка, ще й малі, отакі забільшки від землі. Подивіться навколо, все стало різнокольорове. Сад пожовтів, чорнобилець зацвів. Ми метелики чудові, баєм квітця кольорові. Над квітками ми літаємо, то ми зовсім ми не знаємо. Пташки ми злякалися і під квітку сховалися. Thank you.
Ви всі такі гарні, такі творчі, такі виховані. Давайте запам'ятаємо цей день назавжди і загадаємо бажання на дереві бажань. Вони обов'язково здійсняться. Я впевнена, ви всі дуже полюбляєте малювати. Давайте залишимо на згадку про себе долоньки. Нехай всю зиму буде тепло від ваших рук. Полюбляє подарунки. Я! Жовтий капелюшок невеличкий. Говорить про моє життя динамічне, про престижність у професії і у житті. Наші дітки теж підготували, щоб ти в своїй професії була гідна, ділова і престижна. Ось такий тобі теж даримо жовтий капелюшок. Так, тобі дуже гарна стала Даяна. Гарно?